Ми починаємо дистанційне засідання оперативного штабу з питань ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Хочу з'ясувати, всі підключені, всі мене чують? Всі, бачу. Дякую. Розпочинаємо. Перше питання про стан незаговореності на гостру респіраторну хворобу COVID-19 в місті Одесі та заходи з недопущення її поширення. Я прошу доповісти Якименко Олену Олександрівну. Ситуація по Одесі. В місті зареєстровано 36 288 випадків коронавірусної хвороби, з яких 135 пацієнтів знаходяться на стаціонарному лікуванні в міській клінічній інфекційній лікарні. 85 пацієнтів знаходяться у важкому стані, 1 пацієнт на СІПАП, 49 пацієнтів – стан середньої важкості. Шановна Олена Валеріївна, прошу доповісти про ситуацію в закладах освіти. Станом на сьогодні, як у нас розпочався процес, як наші дітки пішли до школи. Будь ласка. Шановний Геннадій Леонідович, шановні присутні, ми розпочали очний процес і під дні перерви через погодні негаразди сьогодні прийшли до школи. В нас закрито сьогодні 4 класи по всьому місту, це по одному класу в 4 закладах освіти. І через COVID закрито 2 групи у дошкільних навчальних закладах. Олена Валеріївна, я вас дуже прошу, совмісно з департаментом безпеки розробіть, будь ласка, заходи, які дозволять нам зробити так, щоб наші заклади були в безпеці. Що я маю на увазі? Якщо це потрібно встановити відеоспостереження, будь ласка, робіть. Якщо потрібно фізичної охорони, були такі пропозиції, будь ласка, робіть. Тому що безпека наших діточок, безпека в наших закладах освіти, як і закладах, усіх закладах, муніципальних закладах, це наші лікарні, дитячі садочки, я вже казав, шкіли, школи. Тому, будь ласка, пропозиції. Пропозиції. Я також вважаю, що треба провести совмісні наради з батьківськими комітетами, обговорювати це питання, вислухати, почути пропозиції, може, від батьківських комітетів, об'єднати всі пропозиції та вживати. Та вживати в те, щоб наші заклади знаходились в безпеці. Будь ласка, Олена Валеріївна і Віктор Володимирович, або заступники, проведіть ці наради. По проведенню цих нарад, будь ласка, доповідь мені, що вирішили і яка в нас розроблена дорожня карта по вирішенню цих питань. Шановні колеги, минулого тижня погодні умови були, м'яко кажучи, складними. Це м'яко кажучи. І сьогодні по всій Україні знов очікуються опади. Треба побачити, я хотів би побачити, єдиний план дій в умовах от таких надзвичайних ситуацій. Єдиний план дій повинен в себе включати дії, по-перше, це наша обов'язаність, обов'язок наш. Це що має робити по черзі наші підозріли в умовах надзвичайної ситуації. В нас такий план є. Треба цей план, щоб був розширити його та включити всі заходи, які виконують наші партнери. Як ви казали вже, підприємці, що мають робити всі ті, хто володіє сьогодні сітю ресторанів, кафе та інше. Яка територія за ними закріплена і що вони мають робити. Бо я побачив ту картину, яку бачу кожного року. Фейсбук, як хто убирає, так хто прибирається в місті комунальними підозрілами.
Однак ті, хто володіє своїми об'єктами нерухомості і мають можливість взяти лопату і навести порядок біля своїх об'єктів, чого не роблять. Треба щоб ми виробили ці дії. Будь ласка. Відповідно до правил благоустрою таких порушників інспектори мають складати протоколи про адміністративні стягнення і направляти на комісію, яка є при виконавчому комітеті, а також у кожній районній адміністрації є комісія, яка притягає порушників саме за порушення правил благоустрою. І в правилах благоустрою визначено, за ким закріплена територія для прибирання, зелені насадження і таке інше. Якщо на сьогоднішній день досі не прибрана біля входу, наприклад, у якийсь заклад ресторанний чи це магазин, то до таких власників мають бути застосовані заходи відповідно до складених протоколів. Інспектори на сьогоднішній день працюють у складі департаменту міського господарства, департаменту архітектури та районних адміністрацій. Дякую, дякую, Ніна Петрівна. От всі чули, це вам нагадали про ті обов'язки і ті речаги, які у нас є. Я хочу, Михайло Ілліч, побачити, скільки протоколів було у нас зроблено за час цієї заворухи. Тому що я вдячний і нашим опонентам, і нашим соратникам, ті, хто нам надали, на мій погляд, високу оцінку діям органів місцевого самоврядування, особисто органам жилищно-комунального господарства. Тому я хотів би, це по-перше. По-друге, наші партнери строїтельної галузі, будівельної галузі, давали нам техніку. Нам треба мати розрахунок сил і средств на такі періоди. Щоб це було закріплено, ми мали цей резерв, ми мали чіткі представлення о том, скільки і де ми маємо прибирати, вбирати. Я в даному случаї я говорю о снігі, сніжних заносах. Ось такий сумісний план дій. Що має робити підприємство, що має робити, як я сказав, вже наші партнери. Дмитро Олександрович, прошу вас, єдиний план дій. Також провести аналіз по нашим об'єктам, горсвіт, по тим об'єктам, які от казала Наталія Івановна. Є, якщо там познали пошкодження або вийшли із строю. Чому це сталося? Десь, може, прийшов недовільний стан кровля, дах, що це більше не відбувалося. Далі. Дмитро Олександрович, треба проаналізувати ситуацію. Працювали наші співробітники. Це наші дворники, це представники ЖКС, це міськ Зелентрест, міські дороги в умовах, тяжких умовах. Ми з вами були на об'єктах, 2 часи або 3 часи, ноги мокрі, одежда приходить, одежда мокра. Рукавички і перчатки теж. Тому давайте проаналізуємо цю ситуацію. Яка в нас є спецодягнення? Спецодяг. Достатньо ли його в наших підозрюваних? Що треба зробити, щоб була заміна або резерв? Порахувати, скільки має бути одягу на такій ситуації у наших співробітників. Це теж люди. Це люди, які виконують важливе завдання. В день, в ніч вони працюють.
І ці люди мають бути за, маємо їх захистити. Маємо їх забезпечити всім необхідним, як щоб вони працювали і не підвергали свою життя опасності, особливо в період ковіда і заболівань на ОРВІ. І треба дуже продумати і в плані того, щоб була безпечна одежа. В тому числі, щоб це була одежа так, на якій буде видно, що це комунальні служби міста Одеси. Мені дуже подобалось, коли я побачив наші комунальні служби вперше в яркій одежі. Вони виділялись на вулицях і було дуже видно, що вони проводять роботу. Тому я прошу взяти до уваги. Також прошу взяти до уваги всі підозріли наші, в тому, що безпеку. Якщо проводяться роботи, то ми вбирали дерев'я, які лежали на контактній сіті, перекривали вулиці. У нас має бути чітко відроблений план дій. Хто перекриває вулиці, які є требування, які вже діють, але в той же час, щоб всі знаки, які необхідні були, сигнальні знаки, за 100 метрів, за 200 метрів, продумайте, щоб у нас це було не в період боротьби зі стихією, а до цього. Природа, к сожалению, нам преподносит часто сюрпризы, поэтому я прошу вас, это должен быть единый, продуманный план дій, забезпечений всім необхідним. Шановні друзі, шановні присутні, я також хочу подякувати усім працівникам і співробітникам наших міських служб, комунальних підприємств, які працювали кілька днів без відпочинку, підкреслюю, без відпочинку, і продовжують працювати сьогодні. Знаєте, шановні друзі, я почув таку тезу, що а що це таке, що вони такого роблять? Це їх обов'язок так працювати. Ну, я не згоден з таким твердженням, тому що є надзвичайна ситуація. Це не нами придумано. Надзвичайна ситуація на ковід, де лікарі і медичні працівники всі без виключення працює у повищеному стані. Вони не планували, коли отримали відповідну спеціальність, працювати сутками в масках, в средствах защиты. І наші працівники в мороз, день, ніч працювали. Це дуже неприємно чути, що є такі люди, які мають таку думку. І це було рівня до червоної. При червоному рівні. Це не нами придумано. Жовтий, зелений, червоний рівень, який предполагає повищену увагу до всього. Я хочу подякувати військовим за допомогу, Національній гвардії, представникам будівельної галузі, за надання нам техніки, представникам бізнесу, відповідальним підприємцям, одеситам, які виходили і допомагали у боротьбі з наслідками непогоди. Ще раз усім велике дякую. Дякую за співпрацю, за розуміння, за порозуміння, вирішування всіх питань. Ще раз хочу, закінчую. Це стало можливим, шановні колеги, на мій погляд, тільки тому, що город, люди побачили роботу городських служб. Всім дякую, ті, хто працював. Я думаю, що це те, що буде відбуватися, ми вже маємо досвід і ми будемо вирішувати це питання якісно. Які питання є до мене або до присутніх заступників у присутніх на засіданні штабу? Немає. Дякую, працюємо.